Буквально декілька тижнів тому я мав зустріч з президентом Європейського Союзу Дональдом Туском. 6 числа буде доповідь в Європейському парламенті з приводу безвізового режиму. Хочу нагадати, що Україна прийняла більше 150 актів для того, щоб отримати безвізовий режим. Всі формальні юридичні процедури пройдені. Це означає, що в жовтні місяці Україна повинна отримати безвізовий режим. Ми виконали все. Я підкреслюю, все. Є технічні моменти по декларуванню, які також будуть вирішені. Зараз м'яч на полі Європейського Союзу. Я вірю в Європейський Союз. Європейський Союз ніколи не зрадив Україну, і українці отримують безвізовий режим.